в кімнаті пустували. Яку приводу стрінемо, тоді іще не знали. І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав. Ей, привіт, мене не бійтеся, я їх тісом зовуся. З вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер – це мій дім. То що, тримайтеся за мною, всі ходім! Ви вже є! Привіт! Можете мені допомогти? Я ремонтую кабель. Потрібно наглядати, щоб якась іскра не впала на підлогу і не наробила шкоди. Щось зіпсувалося? Звичайні справи. Якийсь вірус із мережі підточив кабель. А звідки беруться комп'ютерні віруси? Хтось їх спеціально створює. Обов'язково розкажу вам. Трішки пізніше, коли полагоджу кабель. Ми ж не будемо сидіти і чекати, поки ти закінчиш. Я можу щось придумати, але... Але ніхто не придумає такого, як я. Просто зачекайте. Посидьте ще кілька хвилин. Я приятель Ліхтіса. Ховаюся тут від нього. Це така гра. Тут він мене точно не знайде. То він не знає, що ти тут? Знає. Я ж кажу, що ми граємося. А як тебе звати? Данилко, а тебе? А в мене багато імен. Можеш мене називати Ейдж. Ейдж? Дивно. Тихо. Будемо дружити? Можна. Тільки нікому про мене не кажи. Хай це буде наша таємниця. А Іхтісу? Також. Він зануда. Я хочу дружити з тобою. Я вже. Можемо летіти. Добре. Якщо захочеш мене знайти, я буду тут. Можу показати тобі класні речі. Наприклад, ті, що тільки для дорослих. Ти можеш туди заходити? Я все можу. Я ті речі створюю. Ну, йди вже. І пам'ятай, таємниця! Що ти робив там так довго? Я прибирав. Прибирав? Ти що, вмієш прибирати? Та годі вже, ходімо краще на автомобільний сайт. Сьогодні, в час великих швидкостей і далеких відстаней, існує багато транспортних засобів. І автомобіль, безсумнівно, є одним з найкращих друзів сучасної мобільної людини. Щоб автомобіль служив довго і надійно, за ним потрібно ретельно доглядати. Час від часу кожен автомобіль повинен проходити технічний огляд. Це ніби похід до автомобільного лікаря. На станціях технічного обслуговування, скорочено СТО, авто ретельно обстежують. Перевіряють мотор, серце машини. Без нього автомобіль не зможе навіть рушити з місця. А ця непримітна деталь – мозок автомобіля. Комп'ютер, який продумує всі операції та етапи їзди. Кожен автомобіль потребує повітря. І не аби якого, а чистого. Тому існує ось цей фільтр. Він очищує повітря, яке потрапляє до інжектора. Тут змішується з пальним, а потім надходить у двигун. На СТО перевіряють гальма, свічки запалювання й інші автомобільні деталі і механізми. Дрібниць тут не буває. Усе частіше автомобілі перевіряють за допомогою різних комп'ютерних програм. Сканерами і електронними датчиками перевіряються насамперед ті процеси, які не здатне вловити людське око. Наприклад, процес згоряння пального. А це шиномонтаж. Тут автівкам змінюють взуття – шини. Ось ці механізми здатні підняти автомобіль на висоту до 2 метрів. Це дає змогу автомеханікам без надмірних зусиль полагодити всі можливі поломки. Після огляду чи ремонту саме час вимити залізного коня. Спочатку авто покривають спеціальною піною. Потім сильним напором води змивають піну разом з брудом. Тепер автівка без зайвих клопотів може прокатати найвипагливіших пасажирів. Машини. Виросту, теж так буду їздити. Це небезпечно. Краще їздити на велосипеді. Це теж може бути небезпечно. А от і ні.
Якщо знати і дотримуватися правил дорожнього руху, то все буде гаразд. Думаю, варто завітати до мого друга дорожнього знака. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про правила їзди на велосипеді. Адже велосипедисти – це найменш захищені учасники дорожнього руху. На вулицях велосипедисти повинні рухатися по спеціально визначених доріжках. Якщо такої доріжки немає, потрібно їхати по проїжджій частині дороги на відстані 1 метра від правого краю дороги. По тротуару можуть їздити лише діти до 7 років і тільки у супроводі дорослих. Велосипед повинен бути обладнаний спеціальним звуковим сигналом і світловідбивачами. Спереду білого кольору, по боках оранжевого, ззаду червоного. А для їзди у вечірній час потрібно ще вмикати на велосипеді ліхтар чи фару. Велосипедист повинен бути дуже уважним. Слідкувати за сигналами світлофора. Звертати увагу на дорожні знаки. Якщо велосипедист хоче повернути, він повинен повідомити про це всіх водіїв. Піднята права рука означає поворот праворуч. Ліва – ліворуч. Сигнал про зупинку подається піднятою правою або лівою рукою. Для їзди на велосипеді було б непогано мати спеціальний спортивний яскравий одяг. Це зручно для велосипедиста і водночас дає можливість водіям автомобілів здалека побачити велогонщика. А для більшої безпеки я б порадив не забувати про шолом. Бажаю приємної і безпечної прогулянки на велосипеді. До зустрічі! Вчитися і вчитися. Навіщо це потрібно? Щоб уміти поводитися на дорозі. Щоб колись стати водієм. Щоб їздити безпечно. З приводу безпеки. Ви запитували мене про віруси. Так, ти мав нам про них розповісти. Ви запитували, чому їх так багато. І звідки вони беруться? Хтось спеціально їх створює і випускає у мережу. Хто? Він зветься хакер. Дуже неприємна особа. З ним треба бути обережним. Він дуже хоче, щоб люди робили погані речі. Це його тішить. Ти його знаєш? Ще пак. Увесь час з ним воюю. Як він виглядає? По-різному. Вміє маскуватися. Іхтіс, не лякай дітей. Я не лякаю, просто застерігаю. Але досить про це. Познайомлю вас краще з дуже цікавими комахами. За мною! Мурахи. Ці найчисельніші комахи мешкають на території всієї планети, крім Антарктики, Ісландії і Гренландії. Живуть мурахи великими дружними родинами, в яких не буває сварок, заздрості і суперечок, і в яких кожна комаха займається своєю справою. У кожній мурашиній сім'ї є одна або декілька маток. Це мурахи, які відкладають яйця, а з яєць потім вилуплюються маленькі мурашки. За новими членами родини доглядають наймолодші представники мурашиного сімейства. Трохи доросліші мурахи виконують будівельні роботи, до речі, дуже вміло. Тільки подивіться, які будиночки здатні створити мурахи. Тут є усе необхідне для комфортного і безпечного проживання. Покриття з голок і гілочок захищає мурашник від дощу. Входи до мурашника служать також вентиляцією. У зимувальній камері комахи переживають зиму. У мурашнику є камери для зберігання їжі, камери для личинок, а також царська камера для матки. Оволодівши навичками будівничих, мурахи засвоюють нову професію – фуражира. Тепер вони добувають їжу. І не тільки для себе, а для всієї сім'ї. Погляньте, як вправно тягнуть мурашки листочки до мурашника. Мурашина родина матиме смачний обід. А ще деякі види мурах розводять тлю – дрібненьких комашок, молоко яких потім вживають у їжу. Доглядають за цими мурашиними домашніми стадами мурахи-пастухи. Найбільші мурахи – це солдати. Вони охороняють мурашник від непроханих гостей. У них дуже велика голова, і в разі небезпеки мурахи-солдати закривають нею вхід до мурашника.
Ось так. Ейдж, Ейдж! Я тут! Ти не пішов з ними? Я був там, але втік. У тебе, мабуть, щось краще знайдеться. Ха-ха! Браво, приятелю! Звичайно, тільки нікому не кажи. Місця тільки для дорослих. Супер, покажеш? Ось, дивися. Фільм лише для дорослих. Як ти сюди потрапив? Хіба не знаєш, що сюди не можна заходити? Я випадково. Не знаю, чи випадково, але якби я не повернувся, з тобою могло б щось трапитись. Це погане місце, навіть для мене. Ходімо звідси. То що, розповіси, як ти там опинився? Там було страшно, неприємно, холодно і щось мене вхопило. А що сталося? Данилко потрапив туди, куди не повинен був заходити. Хто тебе туди провів? Ейдж казав, що буде класно. А хто такий Ейдж? Мій приятель. Твій теж Ейдж, він сам так сказав. У мене немає друзів, які роблять такі речі. Здається, я знаю, хто це був. Хакер, про якого ти нам казав? Так, попався б він мені у руки, у плавці. Я вже не хочу такого друга. Вибач, що не розповів тобі про нього. Але він казав, що це буде наша таємниця. Добре, що зізнався. І що з тобою нічого не сталося. Пам'ятаєш, я говорив про місця тільки для дорослих. То й було таке місце. І ти добре про це знав. Вибач, я більше не буду. Так. Але тепер буде важко забрати це з твоєї голови. Можливо, твій мультик допоможе. Мова, ти геніальна! Звісно, допоможе! Запрошую! Ісусе! Лазар! Брат Марії і Марти! А? Хто? Що? Лазар хворий! Іди до нього! Ісусе, він дуже хворий! Поспішай! Хвороба ця не на смерть, а на славу Божу. Ходімо. Лазар, мій приятель, заснув. Піду розбуджу його. Заснув собі, то хай спить, швидше одужає. Треба так далеко йти, щоб когось розбудити. Господи, мій брат, він помер, якби ти був тут. Твій брат воскресне. Вірю тобі. Маріє, учитель прийшов і кличе тебе. Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би. Де його поховали? Он в тій печері! Він же стільки чудес зробив! Хіба не міг зцілити свого товариша? Відкотіть камінь! Господи, 4 дні вже пройшло, як він помер. Якщо віриш,
побачиш славу Божу. Отче, дякую, що завжди вислуховуєш мене. Лазарю, вийди сюди! Розв'яжіть його. Братику, ти живий? Господи, дякуємо тобі. Він Месія! Спаситель! Це справжнє чудо! Тепер почуваєшся краще? Краще, але більше мені про це не нагадують. З одного боку, хотів би, щоб ти про це забув, а з іншого, добре, якби пам'ятав. Хакер не спить. Вже, мабуть, думає, як знову напасти. Головне, тримайся біля мене. З тобою ніщо не страшне.